Чемпіонат Європи з пароволейболу у містечку Каорле, Італія, відкрив свої двері для майбутніх чемпіонів, де переможці отримують ліцензію на Паралімпіаду у Парижі 2024. У змаганнях бере участь 10 жіночих і 12 чоловічих збірних. Українські спортсмени успішно пройшли суперників, вийшли до чвертьфінальних поєдинків та зустрілися із суперниками з Хорватії та Угорщини. Першими вийшли на поле проти хорватської збірної пароволейболісти-чоловіки. Інтригуючий поєдинок, боротьба на рівних 25-23, 16-25, 5 виснажливих таймів, де суперники дихали один одному в потилицю. Українська чоловіча збірна перемагає та виходить до півфіналу, де зустрінеться зі збірною Боснії та Герцеговини. У нас дуже легкі суперники були, ми з ними грали в групі. Тобто у нас на перший день була перемога, на другий день у нас було дві гри, теж була перемога. Потім на третій день у нас була відповідальна гра, гра з Німеччиною, але на превеликий жаль, ми дуже-дуже довго боролись, 5 сетів ми зіграли, але ми програли. Ну, боротьба дуже така цікава була. Потім ми ще зіграли з командою Турції, теж обіграли, і навіть у нас був трохи шанс, ми там ще інший состав наігрували. Сьогодні ми вже грали ігри на фінал, тобто хто перемагає, то йде далі. І це дуже гарно, що така була важка гра. На превеликий жаль, у нас сьогодні було, як ніколи в цьому турнірі, дуже багато помилок. Ну, хлопці молодці, вони трохи цей, скажімо так, мандраж там за три партії якось ми перебороли і вже наприкінці зіграли так, як повинні ми були грати. Далі у нас буде гра з Боснією-Герцеговиною, гра буде важка. Але в спорті все буває і ми настраємося тільки на перемогу. Це спорт, це круто. Тобто будемо грати і перемагати. Дуже важкий суперник, вони дуже добре настроїлись, дуже міцні хлопці, тому ми неодноразово з ними зустрічались. Планувався інший результат, але ж ви бачите, що можливо трошки і судді не те свістіли, можливо трошки і хвилювання далося в знаки. Але гра була хороша і добре, що перемогли. На кожному турнірі треба боротись за перемогу, незважаючи хто перед тобою, якої би сили суперник не був. Адже ми також дуже сильні. Ми це неодноразово показували, що ми можемо грати, якщо ми будемо показувати свою гру. Сьогодні вийшли на якісь подалені, першу партію програли, вообще кошмар, як другу. Забрались, винесли їх, ну третю знов нам дали терки. Четверта партія теж була дуже важка, також у кінцівці зібрались, переграли їх, і п'ята партія вже була за нами. Так як відступати, в нас вже не було ніякого виходу. Чекаємо на наступну гру. Дуже-дуже потужна команда Боснія. Але ми однозначно повинні виходити і битися з ними. Так як б'ються наші воїни на сході і на юзі нашої країни. Естафету перейняли жінки. У поєдинку зі збірною Угорщини беззаперечна, рішуча та неймовірна перемога із рахунком 0-3. Жіноча збірна з пароволейболу виходить до півфіналу, де зустрінеться з італійською збірною, щоб поборотися за вихід у фінал. Підготовка до чемпіонату Європи розпочалась досить давно. Ми працювали багато, починаючи з початку року. Були збори, були міжнародні турніри, змагання. Дівчата показували добрий результат. І ми підходили в гарній формі до цих змагань. І попередній етап у нас під групою 5 команд, з яких ми виграли 4 гри, на жаль, не склалась гра в нас в Словенії. Ми зайняли друге місце в підгрупі. Завтра полуфінал з Італією. Настроїмося і намагатись будемо завтра дати бій італіянкам, не зважаючи ні на що. З'явилось багато нових дівчат, не вистачає декому досвіду, декому мало часу, щоб пройти цю адаптацію до нашого волейболу. Я вірю в нашу перемогу і перемогу нашої країни, і наших збройних сил. Я думаю, що все повинно у нас вийти, бо не дарма ми працювали. Але так важко в таких умовах цілий рік, і все буде добре. На цьому чемпіонаті ми вже можемо гордо заявити про те, що ми дійсно приїхали змагатися за ліцензію на Паралімпійські ігри та за медалі. Ми насправді зараз дуже до цього готові. Ми досить добре пройшли груповий етап, ми виграли 3 гри з рахунком 3-0. І лише одного разу поступилися команді Словенії. Це була дуже важка гра, бо ми поступилися майже на
10 очків за всю гру. То це було дійсно дуже важко для нас і для суперників також. Зараз ми маємо у фіналі 4 дуже рівні команди. І ніхто не знає, що буде у цьому фіналі. Тому будемо боротися і будемо намагатися дійти до найвищої нагороди на цих змаганнях. Українські команди готуються до півфінальних поєдинків та продовжують захищати честь країни на спортивному фронті. Підтримуємо та вболіваємо. Ці перемоги для нашої України.